У столиці жінка, озброєна іграшковим пістолетом, пограбувала банк. Найдорожчий цукор у світі – український. Чи варто чекати здешевлення? Чорне море зацвіло, а в Азовському – кишкова паличка. Що гірше? Вітаю вас у студії Володимир Павлюк. Далі про головні події дня. У Києві жінка пограбувала банк. Просто серед білого дня зайшла у відділення, кинула пляшку із займистою сумішю і спрямувала на співробітників пістолет. Як з'ясувалося згодом не справжній, гроші отримала, але далеко з ними не втекла. Ось це відділення банку сьогодні в новинах всієї країни. Розбійний напад, захоплення заручниці і все це заради 15 тисяч гривень із іграшковим пістолетом в руці. Зловмисниця зараз біля автівки поліції. Це ось ця жінка в синьому головному уборі. Її допитує поліція. До банку вона зайшла в 11:30, в руках тримала пляшку із займистою сумішю, це коктейль Молотова, кинула його в двері, вони загорілися, після цього дістала пістолет і почала вимагати грошей. В приміщенні банку там знаходились 5. З них співробітники і відвідувачі банку. Співробітниці банку вчасно натисли тривожну кнопку, викликали співробітників охорони і правоохоронців. На жаль, поки доступ до свідків нам обмежений, тут все огороджено стрічкою, тому буду говорити про версії. За однією із них нападниця, забачивши поліцію, схопила одну з відвідувачів, приставила до неї пістолет і нею прикриваючись почала виходити на вулицю, навіть кілька разів вистрілила. От тоді, коли вона вистрілила, поліція зрозуміла, що пістолет не справжній і її схопили. Ми зараз його вилучили, направляємо на відповідну експертизу. Грабіжниця місцева, 91-го року народження. Це, власне, поки єдине, що відомо про неї поліції. Скоєне вона жодним чином не коментує. Жінка взагалі нічого не каже. Вона назвала свої анкетні дані, які зараз перевіряють. На місце події прибули медики, надали їй першочергову допомогу. Співробітники, звісно, у стресі. Зараз вони дають покази. Сьогодні люди працювати уже не будуть. Що ж до збитків, то найбільше постраждали двері, їх, до речі, забрали як речовий доказ. Після завершення слідчих дій затриману заберуть до райвідділку. За скоєне їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Ірина Заславець, Андрій Біньковський, програма «Вікна», СТБ. Дворічна дівчинка загинула у моторошній автотрощі. Трагедія сталася на об'їзній трасі Львова. 37-річний львів'янин при кермі Ауді здійснював обгін у недозволеному місці і зіштовхнувся з вантажівкою. Та внаслідок зіткнення виїхали на зустрічну смугу, де протаранила легковик ДЕО. У його салоні було троє дітей. Від удару ваговоза легковик буквально розірвало навпіл. Дворічна дівчинка, яка, до слова, була в автокріслі, померла на місці. Інших дітей і жінку-пасажирку доправили до лікарні. Відомо, що сам винуватець ДТП не постраждав, його затримали. Експертиза встановила – був тверезим. У Європі триває повінь. Вона вже розливається Польщею та Італією. Кількість жертв стихії від учора незмінна – майже 200 людей. Однак, з огляду на списки зниклих безвісти, ця цифра може змінитися. Тим часом на Європу йдуть нові шторми. Вулиці вже не затоплені, а захаращені мотлохом. Радше схожі на сміттєзвалища й оселі, в яких кілька днів стояла вода. Евакуйовані під час повені повертаються та намагаються навести лад у своїх будинках. Досі в постраждалих районах нема електрики, мобільного зв'язку та питної води. Найгірше ж власникам малого бізнесу. У них повінь забрала все. Нам доведеться починати все спочатку. Багато наших знайомих підприємців кажуть, що не будуть продовжувати справу. Але ми із сестрою, з якою ми заснували цей бізнес, пробилися через пандемію. Тож повінь нас теж не знищить. У Німеччині у вересні парламентські вибори, тому наслідки повені стали приводом для нищівної критики федерального уряду. Представники партії «Зелених» винуватять можновладців, що ті не попередили вчасно людей, і саме це призвело до такої катастрофічної кількості жертв. Натомість міністр внутрішніх справ закиди спростував, мовляв, рішення про інформування мали ухвалювати на місцях. Це й зробили. Застереження про загрозу були розіслані на мобільні телефони громадян. Однак стихія відразу ж вивела з ладу мобільну мережу. А ті, хто все ж отримав попередження, на нього не зреагували належним чином, бо таких катастроф у регіоні ще не траплялося. Нині ж на допомогу потерпілим у Німеччині, Нідерландах та Бельгії з'їжджаються звідусіль волонтери. Така солідарність допомагає людям не занепадати духом. Готелі в центрі Європи пропонують постраждалим номери задарма.
Мережі будівельних маркетів безкоштовно віддають в оренду техніку для очищення вулиць і будинків. Такою ж користуються й рятувальники, які прочісують кожен куточок понищених міст. На цій стоянці на другому рівні 40-50 автомобілів. І якщо чесно, ми хвилюємося, що знайдемо там тіла багатьох людей, які могли застрягти в автах. Досі небезпечно в районі Ойскірхен. Там є загроза руйнування греблі. Тому влада заборонила містянам повертатися сюди та закликала подорожніх оминати поселення довкола. Жителі постраждалих регіонів згадують повінь 2013 року. І остерігаються, що подібні катаклізми тепер відбуватимуться регулярно. Їхні побоювання підтверджують синоптики. Найближчими днями в Європі очікують шторми, які можуть обернутися повенями у Франції, Італії, Швейцарії і на півдні Німеччини. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Українських цукровиків винуватять у змові. Ціни на цукор на внутрішньому ринку на 30-40% вищі від світових. Лише за останній рік його вартість в Україні зросла на 70%. Виробники змову заперечують. Пояснюють підвищення цін здорожчанням виробництва. Що коїться на українському ринку та чи є надія на зниження вартості цукру? Аліна Совіндукова розбиралася. Пані Людмила розгублено стоїть біля полиць. Сезон консервації у розпалі, а цукор коштує більше 30 гривень за кіло. Ой, а що вам можу сказати? Я в ужасі. За мою пенсію отакий цукор. Будемо без консервації. І ще рік тому цукор в магазинах коштував у половину дешевше. З чим пов'язано таке удорожчання та чи слід взагалі чекати падіння цін? Давайте розбиратись. За рік головний підсолоджувач додав у ціні аж 70%. Доцент Київської школи економіки Олег Нів'євський пояснює, минулорічний урожай буряків був меншим, а попит лишився незмінним. Перекрити його особливо нічим. Імпортного цукру на ринку майже немає. Настільки високі імпортні мита на цукор, що просто імпорт сюди, він просто економічно невигідний. Там 50% імпортне мита. І через те виходить, що в нас цукор настільки дорожчий, порівняно з світовим ринком, і в нас фактично всі за це переплачують. А цукрова галузь, звичайно, від цього виграє. Цукровики змовилися збувати свою продукцію за завищеними цінами, впевнений президент асоціації, до якої входять, зокрема, кондитери. З обуренням констатує, нині цукор із буряку в Україні коштує чи не вдвічі дорожче, ніж, приміром, на лондонській біржі. Це змова, вони домовилися між собою, диктують нам цю ціну штучно завищену. Ми розуміємо, що об'єктивних передумов для того, щоб ціна на цукор була такою високою, в Україні немає, крім або картельна змова, або дефіцит, або комбінація обох цих факторів. Завищена вартість цукру на внутрішньому ринку вже потягла за собою здорожчання солодощів, молочних продуктів, випічки та напоїв. Виробники навіть звернулися до президента, просили завести без мита дешевшого цукру з ЄС. Законопроєкт зареєстрували, але фінансовий комітет Верховної Ради ініціативи не підтримав. Цукровики і раді певнять, дефіциту немає, а отже і потреби в імпорті. Для чого нам завозити чужий цукор? Просто на наступний рік би скоротилися площі, закрилися в заводи, було б скорочення робочих місць. В асоціації цукровиків звинувачення у змові відкидають, кажуть, зросла вартість енергоносіїв та сировини. Тож нинішню гуртову ціну 23-24 гривні за кілограм вважають справедливою. А за націнку в магазині, мовляв, не відповідають. І згадують, що ще 2 роки тому через перевиробництво відпускали цукор по 10-11 гривень і працювали собі на збиток. Зараз рахувати собі вартість цукру, який буде вироблятися в період нового року, якщо нічого не поміняється, це в межах 19-20 гривень. Почало регулюватися якось там цінова політика, та, яка покриває затрати і дає можливість щось заробити. Тож цукровики певнять, що через невелике збільшення посівних площ буряку вже наприкінці серпня ціна на цукор, ймовірно, знизиться, наскільки не кажуть. Тим часом в антимонопольному комітеті з квітня розслідують можливу змову цукровиків. Стежать за ними тепер і в Міністерстві економіки, щоб не було здорожчання та дефіциту. Аліна Суйндукова, Роман Щербаков, Юрій Долгоручко та Євген Зозуля. Програма «Вікна», СТБ. У Львові під воротами лікарні знайшли згорток, у ньому дитину. О пів на четверту ночі охоронець медичного закладу почув плач немовляти і вийшов подивитися, що сталося. Дитину побачив на асфальті і одразу поніс до лікарів. Дівчинка була переохолоджена, зараз її життю нічого не загрожує. За оцінками медиків, немовля підкинули через кілька годин після народження.
Це перші години її життя, тому що пуповина ще не затрамбувалася, вона ще кровоточила. Стан дитини задовільний. Ця дитина вимагає ще обстеження, але ми не бачимо ніяких видимих вад. Вага дитини – 3 кілограми 50 грамів, зріст 53 сантиметри. Лікарі кажуть, вона дуже спокійна, майже не плаче, лише їсть і спить. Медики підібрали вже для неї ім'я. Ліля назвали, оскільки були іменини Лілі, у День Ангела, відповідно, ми назвали її Лілічка, наша крихітка. Надіюсь, що в неї все буде гаразд. Поліція відкрила карне провадження. За те, що залишили дитину в небезпеці, матері загрожує від 3 до 8 років за ґратами. У Києві дівчині відмовили у вакансії психолога, бо вона принципово спілкується тільки українською. Під час розмови рекрутерка заявила, у них тільки російськомовні. Запис розмови потрапив у мережу і щинився скандал. У коментарях люди масово лають фірму, а після скарг відреагували Уповноважена з прав людини та мовний омбудсмен. Як захистити свої права у таких випадках та що після цього буде робити компанія, яка опинилася у центрі скандалу, покаже Вікторія Покатілова. Вища психологічна освіта. Вміє проводити тести, там, анкети, знає психотипи, вміє їх визначати. Такі вимоги до вакансії психолога в українській компанії з продажів побачила Вікторія на сайті оголошень. Певна, відповідає усім. Надіслала резюме українською з фото у вишиванці. За півгодини дзвінок, співбесіда. Нічого не було сказано, що я не відповідаю саме по професійних компетенціях. Запитали відразу про те, чи перейду я розмовляти російською мовою. Я сказала, що принципово не перейду розмовляти. І на цьому ми відразу попрощалися. Вікторія зателефонувала ще раз уточнити, чому її заявки більше не розглядають. Не зрозуміло, чому прощалися. Ну, ви сказали, що ви принципіально на українському тільки розмовляєте. У нас общення в компанії на русском відбувається. Нужно на одному язикі говорити, на одному рівні підстраюватися. І взагалі жодна людина не розмовляє українською? Ні. Насмішливе, ні, на жаль. Це було дуже, бо це був болючий момент. Я записую для того, щоб подати скаргу в відповідні інстанції. Та ще до того, як Вікторія написала скаргу, мережа вибухнула від її посту із записом розмови. У нас війна, є закони, є мораль в кінці кінців. Заходимо на Google Map та ставимо один. Валимо їм рейтинг. На хвилю обурень відреагувала Уповноважена з прав людини Людмила Денісова. Каже, порушені норми щонайменше 3 законів – основного, трудового та мовного. Ви знаєте, я сама знайшла цю новину. Ми, безумовно, відразу звернулись до того товариства Column Trade, щоб вжити заходи щодо, перш за все, поновлення цієї дівчини на цьому конкурсі. І якщо вона перемагає, то надати їй ту роботу. Розголос дав результат, розповідає Вікторія. Із компанії телефонували з вибаченнями двічі, а потім на зустріч покликав один із співзасновників, колишній атовець. Перепрошував разом із уже звільненою рекрутеркою. Я хочу перед вами попросити прощення за те, що я дуже некоректно формі вам відказала. Это была моя вина полностью. То есть, ну, компания никакого отношения не имеет к этому. Чи прикло мені за це? Так. Я міркую, мені простіше доносити свої думки російською. Але це не є єдиним маркером і показником моєї і всіх співзасновників компанії позиції стосовно держави України. Уже в інтерв'ю ще один співзасновник додає, у них усі вміють розмовляти українською. Розмовляють вільно українською. Дуже ганебна ситуація. То, як вона сказала, я, звісно, за це вибачаюся. Попри вибачення, сайт компанії досі з першої сторінки російськомовний. Тоді як українська версія за законом про забезпечення функціонування української мови як державної має стояти за замовчуванням. Порушення цього пункту та інших, певнять у офісі мовного омбудсмена, мають фіксувати самі громадяни і повідомляти про них. Наскільки тісно ми будемо співпрацювати з громадянським суспільством, наскільки такі компанії будуть попереджені і будуть попереджати своїх співробітників, працювати над тим, щоб навіть думок таких не було про порушення мовного законодавства, залежить і те, як буде працювати закон. Якщо компанія, в якій хотіла працювати Вікторія, не змінить мовних пріоритетів на сайті та знову порушить закон, на неї чекає штраф від 300 неоподаткованих мінімумів. На 30-му році незалежності України, на 7-му році війни з агресором, мені здається, що вже пора державі врегулювати мовну ситуацію.
І такі приклади є показовими. І коли я розмовляла з HR-менеджером, то я запитала, скажіть, будь ласка, а вам відмовляли в роботі через те, що ви розмовляєте російською? Вона сказала, ні. А я україномовна людина в Україні, втретє чую відмову через українську мову. Вікторія Покотілова, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Жахливі рекорди б'є Україна за кількістю потопельників. Від початку липня на воді загинуло майже вдвічі більше людей, ніж за аналогічний період минулого року. Кількість жертв за неповний місяць сягнула 265. 36 із них – діти. Головна причина трагедії – купання на підпитку в необлаштованих місцях і перебування дітей біля водойм без нагляду дорослих. Загалом від початку року в Україні втопилося 808 людей. І у ДСНС прогнозують, що цей рік стане рекордним за кількістю загиблих. Чорне море цвіте, в Азовському – кишкова паличка, усе через спеку, яка тримається вже кілька тижнів поспіль. В акваторії Маріуполя кількість кишкової палички, за даними лабораторного центру, вихідними перевищувала норму у 500 разів. А на Одещині море вкрите водоростями, які ще й тхнуть. Чим загрожує купання у такому морі – наш наступний сюжет. З 2 років батьки не стали приводити на море. Нет, и вот уже когда выросли, уже 36 лет еще ни разу не было. Пан Сергій з малку ходить купатися на Азовське море. Каже, жодна кишкова паличка ще не псувала йому відпочинку. Головне не пити воду. Аби маленька донька не наковталася брудної води, пані Тетяна з неї не спускає очей. Про забруднення знає, але каже, дуже хочеться купатися. Боїмося, але ми наковтаємо воду. Днями фахівці лабораторії взяли з Азова проби води та виявили там підвищення вмісту кишкової палички майже у 500 разів. 2 мільйони 400 ЛКП в одному дециметрі кубічному, при нормі до 5 тисяч. Прошлий та запрошлий год і було і 24 мільйони. Взрослі не будуть осознанно воду глотати при купанні, а діти, коли купаються, ниряють, вони можуть просто заглатувати воду. І, звісно, можуть бути і диспептичні розстройства, такі як тошнота, діарея, рвота. Такі високі показники у лабораторії пов'язують зі спекою та застоєм води. А зранку на одному з пляжів Маріуполя помітили ще й масовий мор риби. Попри неприємний запах і купу мертвих рибин під ногами, люди все одно приходять на пляж. Кожен рік така, ну не до такої степені. Вам видно, от скільки малькаш? А це вже Одещина – курортна затока. Тут море вкрите ковдрою синьо-зелених водоростей. Температура повітря сягає 36 градусів у затінку. Через тривалу спеку і зацвіла вода. Люди нарікають і на вигляд, і на запах морського узбережжя. Тхне в таку спеку особливо нестерпно. Це цвіте море, тому що дуже сильно жарко. 35-40 градусів – це дійсно дуже жарко. І тому це цвіте море. Але попри це відпочивальники все одно пірнають у воду і підхопити інфекцію не бояться. Запах і неприємно, коли пливеш у тебе в ногах, на купальники приходиш весь зелений з пляжа. Уже цієї ночі, прогнозують синоптики, погода на морських берегах України трішки зміниться. Дощовий циклон дістанеться і півдня країни. До кінця тижня обіцяють дощі та зниження температури. Та чи вплине це позитивно на стан води, поки що невідомо. Вікторія Гребенюк, Анастасія Кожушко, Сергій Конопльов та Євген Репенько. Програма «Вікна», СТБ. Від завтра щепитися проти ковіду зможуть усі охочі. МОЗ запустило 5-й етап вакцинації. Там повідомили, отримати дозу вакцини можуть усі, кому виповнилося 18. Це можна зробити у найближчому пункті вакцинації, через мобільну бригаду або за місцем роботи, якщо у колективі більше 50 працівників. Щеплювати будуть різними препаратами відповідно до наявності. Тобто це може бути CoronaVac, Pfizer або Moderna. Як повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, зараз Україна готується до нової хвилі захворювання через стрімке поширення штаму Дельта. Нагадаю, першу дозу щеплення отримали понад 2 мільйони 700 тисяч українців. Повністю імунізовані – майже 1,5 мільйона. Від початку пандемії у світі інфікувалися коронавірусом уже понад 190 мільйонів людей. Поступово, як і прогнозували уряди, у Європі домінантним стає більш заразний штам Дельта. Через нього у Франції почалася четверта хвиля епідемії. Зростає число заражених і в Ізраїлі, де частка вакцинованих – одна з найвищих у світі. Як хворіє світ, розкаже Юлія Дрозд.
Обіцяного відкриття кордонів із 1 серпня не буде. В Ізраїлі передумали. Усе через штам Дельта. Понад 90 нових випадків зараження в країні спричинені цим більш заразним і небезпечним варіантом коронавірусу. Він блискавично шириться, кількість нових випадків зростає щодня. Влада Ізраїлю вважає однією з найвразливіших точок у боротьбі з епідемією аеропорти. Тому, якщо ситуація і надалі погіршуватиметься, небо можуть узагалі закрити. Я розумію, що є багато хворих, але що робити? Щеплюватися третьою дозою чи відмовитися, бо вірус придушити остаточно просто неможливо? От прем'єр каже, не літайте за кордон. Але у мене, наприклад, сім'я в Україні. Чому я вже 2 роки не можу побачити маму? За останню добу в Ізраїлі зафіксували понад 1000 нових інфікованих. І це при тому, що в країні майже 60% населення вакциновані. Це один із найвищих показників у світі. І завдяки цьому, кажуть медики, більшість хворих нині мають легкий перебіг ковіду. Найбільше в Ізраїлі бояться 4-го локдауну. Влада анонсувала так звану стратегію «золотої середини». Тобто жителі мають звикнути жити з вірусом, дотримуючись обмежень, що стосуються носіння масок і перетину кордону. Але остаточних правил, як жити далі, поки що немає. Я з тих, хто завжди тривожиться. Навіть коли виходжу з дому сама, то на дворі надягаю маску, іноді і дві. Тривожиться й у Франції. Тут уже офіційно оголосили про початок 4-ї хвилі коронавірусу. У торговельному центрі в Парижі люди шикуються в чергу по щеплення, щоб гарантувати собі можливість вільно пересуватися та поїхати у відпустку. Ми усвідомили, що для нас усе буде закрите, якщо ми не імунізуємося. Справді, нещепленим складніше поїхати за кордон, складніше навіть квитки на місцевий поїзд придбати. Тому ми врешті й прийшли сюди. Так званий паспорт здоров'я, що підтверджує вакцинацію, негативний ПЛР-тест чи перенесену хворобу, від серпня у Франції вимагатимуть практично в усіх громадських місцях. Без нього ні в ресторан, ані в нічний клуб не пускатимуть. Водночас уряд зробив суворішими правила перетину кордону. Британцям і громадянам 5 країн ЄС відтепер ПЛР-тест слід здавати не за 48, а за 24 години до в'їзду. Дельта-штам коронавірусу змусив австралійців знову закритися на локдаун. У 3 найбільш населених штатах усе буде закритим від сьогодні протягом тижня. У кожному регіоні зафіксували всього по кілька нових випадків інфікування. Але оскільки індійський варіант значно заразніший, контактних осіб, як вважають медики, від кількох сотень до 1500. Тому люди масово змушені їхати здавати тести. Нам не подобається запроваджувати всі ці обмеження, але в нас є тільки один шанс завадити новому сплеску. Я дякую всім вам, ми всі добре справляємось. В самій Індії, де вперше виявили штам Дельта, реальне число жертв ковіду може сягати кількох мільйонів. Такого висновку дійшли в Американському центрі глобального розвитку. Друга хвиля накрила країну з кінця березня до початку червня. На піку щодоби фіксували по 300-400 тисяч нових заражень і до 8 000 смертей. За 2 місяці офіційно померли 200 тисяч людей. Це половина від загальної кількості за останній рік. Але оскільки багато хто просто не потрапив до переповнених шпиталів, науковці вважають, що реальні цифри значно вищі. Юлія Дрозд, програма «Вікна», СТБ. У столиці літня жінка спиляла лавку під своїм будинком світлини. Як вона це робила, потрапили до мережі. Мережа, звісно, вибухнула коментарями. Але справжні пристрасті тепер на місці спиляних лавок. Артем Сорокін знайшов і жінку з пилою, і того, хто на лавках влаштовував вечорниці. Біля одного з будинків у спальному районі столиці у Дніпровському місцевий депутат у 18-му році поставив 2 лавочки і бесідку. 3 роки вони простояли, і одного ранку місцеві мешканці, коли прокинулися, побачили, що замість однієї з лавок лишилися ось такі залишки брусків. Це відео тим самим ранком зафільмував зі свого балкону один з мешканців. На ньому жінка поважного віку зранку вийшла з пилкою та завзято позбувається лавки. Мережа вибухнула. Хто вона і чому так вчиняє? Ми вирушаємо у той самий під'їзд, біля якого трапився інцидент, і натрапляємо на першого свідка. Я їй кажу: «Жінчина, що ви робите? Я пилю. Зачем?
щоб ночі тут не збиралися. На гвалт з верхнього поверху до нас спускається другий свідок – Тетяна. Їй вечорами заважають гучні компанії на лавках. Два роки мучаємося, мучаємося. Прості, ребята, ну сидіть спокійно. Вас же ніхто не гонить, ні? І крики, і це саме. Пиляв хто? А яка різниця хто? Ну я пиляла, ну так що? А, це ви пиляли? Я пиляла. Каже, поліція не приїжджає, у ЖЕК не зверталася, бо туди зазвичай не дозвонишся, а молодь на підпитку на лавках її посилає, не реагує на зауваження і лається нецензурно. Прям матом? Прямо матом, а що ж? Ну, ви так можете відповісти. Ні, я не так воспитана. Ні, щоб дітей матюкати, звиніть. Ви так виховані трошки, але ви так можете з пилкою вийти, якщо що. Я можу по башки дати. Тетяна веде мене усіма квартирами на стояку, аби запевнити, п'яні компанії – це біль усього під'їзду. Але, як з'ясувалося, лише тієї частини, чиї вікна виходять у двір. Бухають, і наркотики, і все на світі. Якщо ви спіліли, це не значить, що не буде шуму. Ну, це не метод спілювати лавочки. Люди, коли ви пиляли, вони возмущались? Ні. І що наоборот, говорять, те саме, що і вторую треба пиляти. Я кажу, вторую оставити, хай бабки сидять. Читаю Тетяні коментарі під дописом у соцмережах, де деякі користувачі закликають, аби правоохоронці притягли її за пошкодження майна до відповідальності. Бабуся повинна сплатити компенсацію за пошкоджене майно. Зараз бабуся розбіжалася. Пишуть, забула баба, як молодою була. Так, да, забула. Я до 4 ночі не орала. Тим часом унизу на неспиляній лавочці сидить Ілля. Він теж з цього будинку. Каже, це до нього вечорами приходять гучні товариші. І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий. Таке кисло зібралось. Такий шум, матюхи. О, чого тут тільки нема? Тут мальчик один із тих, які сидять і тут трандять. От Ілюша. Да. Ілюша, скільки разів я вихожу, говорила, прошу вас. Багато разів. Так. Ментики приїжджають, ми вроді би батьки салі всі. Ментики уїхали, хоп, ми обратно вернулись. Ну, яка ж польза тепер з цієї міліції? Ілля каже, він з друзями вночі, коли вип'є, намагається не кричати на лавочці, але не завжди виходить. А нащо непристойно себе на лавочці поводити, якщо людям заважати? Хочеться так. А ви вживаєте якісь алкогольні напої? Так. І часто? Часто. Зізнаюсь, в адміністративному правопорушенні. Скажіть, а зараз ви тверезі? Ні. А чого зранку випили? Так я не випив, я похмелився. До нашої компанії долучаються співробітники ЖЕКу. Вони приїхали з болгаркою, аби зрізати те, що від лавки лишилося. Кажуть, пам'ятають, як вони цю лавку ставили. І тепер серце крається. Пані Тетяно, не ліпіть горбаток стінки. Треба спитати у пані Тетяни, хто її встановлювати буде. Я ЖЕКовський сотрудник. Я прийшов її демонтувати. А ви злий? Тому що якісь демони злі. Демони? Її вже відремонтували. ЖЕК написав заяву до поліції на пані Тетяну. Тим часом Ілля каже, їм спиляна лавка вечірки не зіпсує. Вони тепер свою з собою носять. Ми там заникали одну лавочку таку довго. Якщо компанія... А пані Тетяна і спіляє піде. Так вона не зможе спіляти, бо ми принесли, хопа, сіли, посиділи, лавочку унесли і все, і от подкисали. Артем Сорокін, Ілля Кондратенко, програма «Вікна», СТБ. У таку палючу спеку ховати від сонця треба не тільки голову, а й очі. Як вибрати сонцезахисні окуляри? Лікарі кажуть, вони можуть запобігти серйозним порушенням зору. Але тільки якщо вони справді сонцезахисні, а не просто затемнені скельця. Отже, як обрати окуляри, щоби захищали і сиділи правильно, дізнавалася Майя Підгородецька. Світлана приїхала на ринок по нові окуляри у відпустку. Основна вимога до окулярів, щоб вони красиво і комфортно на мені сиділи, і щоб я в них почувалася королевою. До того ж, потрібно, щоб модель пасувала до всього. Щоб це були універсальні окуляри, які ти вдінеш і під сукню, і під джинси, і під купальник. Важливо сказати, що хороші сонцезахисні окуляри – це не лише питання стилю, а й здоров'я. За лікарською статистикою, 20% усіх випадків розвитку катаракти спровокувало саме ультрафіолетове випромінювання. Тож ваші очі буквально потребують захисту від сонця. Може приводити к патології роговиці. Це відчуття слізостояння, покраснення глаз, болі, блефароспазму, роздраження. Це фотокератит. Може бути задіт хрусталик. Ще одна перевага, здавалося б, звичайного аксесуару – це запобігання появі зморшок навколо очей. Адже вони обов'язково з'являються, коли ось так
жмуришся на сонце. До того ж, шкіра захищена від фотостаріння. Якщо ви носите окуляри, які захищають повністю зону навколо очей, не тільки очі від сонячного опромінення, однозначно ви захищаєте і шкіру навколо очей, і таким чином ви навіть можете трішечки економити щодо косметологічного догляду. Правил вибору якісних сонцезахисних окулярів нас вчать у спеціалізованому магазині. Спершу – посадка. Не должно давить ні в вісках, ні за ушами, ні на переносице. Бо будь-який тиск може спричинити навіть порушення кровотоку та головний біль. Також окуляри не повинні торкатися щік або підійматися вгору при усмішці. А ще обов'язкова гармонія з бровами. В ідеалі вважається, що очки можуть знаходитися ніж бровей на 2-3 мм. Якщо вони перерізають бровь, це в корні неправильно. Єдиний виняток – окуляри оверсайз. Ця форма покликана сховати ледь не пів обличчя. Переходимо до матеріалів. У будь-яких лінз зі скла, полімеру чи полікарбонату функція та сама – захищати від ультрафіолету. Чи справді окуляри це роблять, може підтвердити сертифікат якості. На ринку, де обирає аксесуар Світлана, нам іще й показали прилад, яким це можна перевірити. Тестуємо аксесуар за 300 гривень. Підкладаємо під лучик ультрафіолета в окулярах UV-400, це європейський стандарт. До порівняння вдвічі дешевші. Теж, якби сонцезахисні начебто, але вони нульові. Їх на сонце носити не можна. Світлана вибрала із поляризацією, щоб краще бачити на пляжі. Із всіх окулярів мені в цих найбільш комфортно. І плюс вони виглядають дуже стильно і по-багатому, як кажуть. Майя Підгородецька, Володимир Коваленко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ. Найбагатша людина планети побачила Землю з космосу. Джеф Безос, засновник компанії Amazon, піднявся у небо на кораблі, який створила його ж компанія Blue Origin. Політ тривав усього 11 хвилин. Після відокремлення капсули з екіпажем від ракети-носія вона піднялася до висоти 105 кілометрів і перебувала у невагомості кілька хвилин. Після цього капсула повернулася на Землю. У космос члени команди Безоса та він сам вирушили без скафандрів. Власник був переконаний у безпеці та надійності власного корабля. Такими були новини на цю годину. Я дякую за те, що ви з нами. Підсумуємо день вже о 22:00.